5 рейки спрячу. А ця дві як вимиваєте, дві не вмиється. Боже, який чистьок, глянь. Та спить. І он хатки собі спрячу. Щас, щас. Ай, кровь. Thank you.
Ничего. Да. А кедр поет, да? Да, кедр поет. Так, 290 гривен. 290. А, это обычно я покупаю. 375. 375, я поняла. Никогда. Сейчас пошел будет? Не дешевле.